П'ята сесія міської ради покликала місцевих депутатів прийняти низку важливих для життя Бердичева рішень. На початку засідання народні обранці привітали двох своїх колег та редактора газети «Земля Бердичівська» з днем народження. Також стало відомо, що на останній сесії обласної ради міському голові Василю Мазуру вручили іменний годинник Верховної Ради, а бердичівського депутата Віктора Колісніченка нагородили орденом за заслуги. Протягом сесії депутати затвердили понад 60 питань порядку денного. Детально заслухали тільки перше. Стосувалось воно програми соціально-економічного розвитку міста у 2011 році і нещодавно розглядалося членами виконавчого комітету. Програма окреслює основні завдання, що їх слід виконати у цьому році. Основними пріоритетами соціального та економічного розвитку міста на 2011 рік є стабілізація промислового виробництва, розбудова та модернізація виробничої і соціальної інфраструктури, залучення інвестицій в економіку міста, розвиток малого підприємництва, зростання рівня зайнятості населення, розвиток галузей соціального спрямування, це охорона здоров'я, освіти, культури, медицини. Усі позитивні зміни у житті міста будуть можливі за однієї умови, підсумувала доповідачка. Це наповнення міського бюджету. Будь-який пункт, який записаний, скажімо так, ми записали там по лікарні, треба там дитячу поліклініку перевести на територію лікарні. Можете зловити, скільки це потрібно коштів для того, щоб це зробити, або перевести в нормальний стан приймальне відділення і так далі. Або закінчити садочок номер 2, там де. Це не мільйон, не два, не три потрібно для того, щоб це зробити. Тобто це дуже буде напружена і кропітка робота. Але я переконаний, що якщо всі, як нас на Україні кажуть, гуртом, всі разом, всі як єдиний механізм, то в принципі буде і результат. Також депутати затвердили кілька програм, що входять до складу програми розвитку, внесли зміни до попередніх рішень міської ради, вирішили прийняти у комунальну власність декілька житлових будинків. Одне з питань стосувалося надання дозволу територіальному центру продати квартиру, яку організації подарували підопічні. Кошти від продажу підуть на розвиток установи. Ще пропонувалось укласти договір про співпрацю між Бердичівською міською та Великоп'ятигірською сільською радами. Ініціаторами такого кроку виступила сільська громада. Дуже багато мешканців міста працюють і літом проживають на території Великоп'ятигірської сільської ради. Вже не кажучи про те, що дуже великий відсоток, майже 90% всіх, хто працюють у сільській місцевості у нас, вони працюють в місті. Тому виникла така необхідність депутати нашої сільської ради висловити таке бажання і територіальна громада для того, щоб укласти такий договір. Цей договір безпосередньо буде зобов'язувати нас до більш тісної співпраці. Ми і зараз непогано співпрацюємо, але я думаю, що ми будемо не тільки співпрацювати, а й десь в майбутньому відпочивати на території Великоп'ятигірської сільської ради. Бердичівські народні обранці на цю пропозицію пристали. Секретар міської ради Василь Толочко зачитав текст договору. Керуючись статтями 25 та 26 Закону України про місцеве самоврядування України, міська рада вирішила укласти договір про співпрацю між Бердичівською міською радою та Великоп'ятигірською сільською радою, уповноважити міського голову міста Бердичева Мазурова Василя Костянтиновича на підписання договору про співпрацю. Наприкінці засідання міський голова вніс ще одну пропозицію. Вона стосувалась увічнення пам'яті бердичівлян єврейської національності. Пропоную в пам'ять євреїв загиблих у гетто в роки Великої Вітчизняної війни. А це, ви знаєте, що десятки тисяч людей. Розпочати роботу по створенню музею історії єврейської громади Бердичева та меморіалу пам'яті безвинно знищених бердичівлян. Попрацювати над втіленням цієї пропозиції у життя доручили заступнику міського голови Івану Демусю та відповідній депутатській комісії.